Добрий вечір. У прямому ефірі ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні теми випуску. Президент України Віктор Янукович привітав тернопільських хліборобів з намолотом 1 мільйона тонн зернових. Чи спроможні середньостатистичні тернополяни зібрати дитину до школи? Ціни на шкільне приладдя та дитячий одяг виросли на 15%. Учора на автодорозі з Бараш-Тернопіль з автомобіля, що прямував до столиці, четверо невідомих викрали 1 мільйон 600 тисяч гривень. А тепер докладніше про ці та інші події. Збір ранніх зернових в Україні практично завершений. Про це заявив міністр аграрної політики і продовольства Микола Просяжнюк. За його словами, обмолочено збіжжя на 99% прогнозованих площ і зібрано понад 32 мільйони тонн зерна ранніх зернових культур. Цього року в Україні очікується рекордний урожай зерна – 57-58 мільйонів тонн. Президент України Віктор Янукович привітав тернопільських хліборобів з намолотом 1 мільйона тонн зернових і висловив глибоку подяку за самовіддану і наполегливу працю та вагомий внесок у спільний український коровай. У суботу, 17 серпня, у Тернополі відбудеться ярмарок. Вже традиційно торгувати почнуть з 9-ї години у 4 мікрорайонах міста. Ярмарок присвячений Дню міста і Дню незалежності. Цими днями працівники Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації моніторять ціни на ринку і в торговельній мережі. Кажуть, на ярмарку продукція буде на 10-20% дешевшою. Ярмарки будуть проходити на всіх 4 мікрорайонах, на Дружбі, в центрі Майдан мистецтв, потім на Сонячному масиві, це Подоляни, ну і на Східному масиві це Лесі Українки, вулиці Лесі Українки. Знову ж таки, це ярмарка присвячується і Дню Незалежності, і до Дня міста. Вона проводиться, ми так само високий, широкий асортимент буде продуктів наших сільськогосподарських підприємств. І так само всі переробні підприємства нашої області приймуть участь у цьому ярмарку. Я вас запрошую на ярмарку всіх тернополян і від імені голови обласної державної адміністрації також ми всіх запрошуємо на передсвяткову ярмарку. План червоних ліній магістральних вулиць обласного центру розглядатимуть на сесії міської ради. Це другий етап оприлюднення генерального плану Тернополя. Громада вже обговорила історико-архітектурний опорний план. На часі модернізація хрущовок. Докладніше Валентина Павлишин. Згідно з українським законодавством, план забудови міста коригують раз у 5 років. Це основний документ для забудовників та архітекторів. Що дає, так би сказати, саме суть містобудівної документації – це впорядкування забудови в місті, також чітко визначені межі щодо вуличної мережі, інженерних комунікацій і межі тієї, що юридичні і фізичні особи можуть проводити будівництво. Згідно з планом червоних ліній, жоден будинок не потрапив за червону лінію. Конфліктних ситуацій не було тому, що не було стихійної забудови вздовж головних вулиць міста. Зараз громада Тернополя обговорює план зонування міста. Однак не усі документи оприлюднять. Це є сховища, це є, наприклад, десь воєнні полігони, які залишилися, можливо, при розформуванні. І там чітко визначені правила, обмеження і так далі, якими повинні пользуватися всі відповідні громадяни, юридичні особи, а також ті служби, які, в принципі, за цим контролюють. Термін експлуатації хрущовок – 30 років. Вони служать вже понад 40. Архітектори намагаються знайти інвесторів, які підсилять і утеплять будинки, а головне – поліпшать умови проживання їх мешканців. Зносити хрущовки наразі не планують. Ціни на шкільне приладдя та дитячий одяг цьогоріч виросли на 15%. Найбільше подорожчала шкільна форма. Щоб зібрати дитину до школи, треба викласти чималу суму. Скільки? Порахували наші журналісти.
Шкільна форма, взуття, ранець, зошити, атласи, щоденники, альбоми для малювання, пенали, ручки, олівці – усе це наразі має великий попит. Однак ціни підвищені, оскільки на вітчизняних ринках закони економіки не діють. Від великого попиту ціни не падають. Тернополянка Ольга збирає доньку до 3 класу. Жінка каже, щоб купити все необхідне школярці, гроші економила ціле літо. Рюкзачок треба до школи, спортивний костюм. А так, вроді би, шкільну форму має з там того року. А зараз, щоб купити все необхідне дитині, скільки потрібно витратити, на вашу думку? І скільки ви вже витратили? Ще поки мало, тільки ходимо, питаємося ціну. Ну, я думаю, певно, до 2000 тільки так. Найбільше витратити треба на шкільну форму. Коштує вона від 200 до 500 гривень. Ціни зростають кожного року. Особливо у вересні, кажуть продавці. Троєчка для хлопчиків коштує 390 гривень, щоб купити в середньому. Штани, піджачок і жилеточка. Так само і для дівчаток аналогічно. Троєчка. Піджачок, штанішки і сарафанчик. Так само по 390. Покупці від ринкових цін не в захваті. Більшість планує економити і купувати товари вітчизняного виробництва. Ще купили форму і зошити, щоденки, що до школи необхідно. І скільки грошей треба витратити, щоб зібрати дитину до школи зараз? От скільки ви витратили? Ну, не знаю, більше тисячі треба. До 200 гривень треба викласти за канцелярське приладдя. Вибір цьогоріч великий. Дорожчі зошити кращої якості. Тому й більш популярні у покупців. Зошити йдуть від фонові. Найдешевші 75 купів 12 аркушів, гривня 18, гривня 20, 24. Це найдешевші зошити. А такі з малюнками вже тверді обкладинці, то вони йдуть від гривні 30. Ми ще, правда, на гурт продаємо по гривні 10 їх. І 18-ка гривня 60, 24-ка 2 гривні, 36-ка 2,80, 48-ка 3,50, 60-ка 4,20, 96-ка 6 гривень. Але ми продаємо на гурт, хто бере, то дешевше. Знижки. А щоденники скільки коштують? Щоденники йдуть від 5 гривень м'яка обкладинка, тверда 10, 15 поролонова і шкіряна обкладинка 25 гривень. Необхідні школяреві спортивний костюм та спеціальне взуття. Ціна на кросівки варіює від 80 до 150 гривень. На класичне дитяче взуття від 100 до 200 гривень. Дитяче взуття у нас коштує, макасінчики, такі садики і в школу беруть, від 60 гривень до 75 гривень. Кеди дитячі йдуть, дорослі є і дитячі, від 65 гривень до 90 гривень. Так, тут у нас туфельки. Туфельки від 120 гривень, школа, дитячі по 100 гривень. Тепер класичне таке взуття до шкільної форми, від 110 гривень до 150 гривень. Садики від 80 гривень до 120 гривень. Загалом цьогоріч на підготовку школяра треба витратити до 2000 гривень. Продавці радять, щоб зекономити, треба купувати одяг якісний. Тоді його можна буде використовувати 2 сезони, як мінімум. Тернопільські школярі перемогли у всеукраїнському історико-літературному конкурсі «Моя батьківщина». 1025-літтю хрещення Русі присвячується. Захід відбувся у Києві, а фінальна частина нагородження – у Меджибоджі Хмельницької області. П'ятеро школярів разом з вчителем історії Тернопільської загальноосвітньої школи номер 11 щойно повернулися звідти і поділилися враженнями з нашими кореспондентами. Організатори конкурсу – Всеукраїнський мистецький центр «Параджанов Арт» та Міністерство освіти і науки України. У Меджибожі, де відбувалося нагородження, учасники мали можливість взяти участь у науково-практичних конференціях, представити свої роботи на виставці і просто відпочити і набратися вражень. Діти, які, можливо, ніколи не задумувались над тим, чому вони такі ревні християни і приймали це просто з молоком матері, задумалися, що вибір міг бути і іншим. І як взагалі відрізнялося суспільство руське в дохристиянські часи, наскільки воно стало гуманнішим, наскільки воно стало освіченішим і розвинутішим. Я думаю, знати свою історію корисно, щоб розуміти, що далеко не все було так, як завжди. І треба сприяти розвитку і досі. Номінація, у якій перемогли тернопільські школярі – «Християнський вибір Русі. Причини, реалізація, наслідки». Хоча суперники зі всієї України були сильними, наші взяли оригінальністю.
адже працювала над роботою близько місяця, викроюючи час після уроків. Творчо оформлена книга і при цьому зі змістовним наповненням – єдиний такий експонат на конкурсі. Художнє оформлення полягало в тому, що учні виготовили книгу під старовину, в якій було вміщено чимало ілюстрацій і тексту, плюс обкладинка, відповідно, бісерні закладки, оформлення під давньоруське. Це дуже багато роботи. Десятикласниці Зоряна Юзвін, Софія Ример та Зоряна Рудик кажуть, вже сама участь у конкурсі дозволила заглибитися у тематику, осмислити причини і наслідки релігійного вибору України. Мені конкурс приніс дуже багато всього. В першу чергу він мені приніс великий досвід, великий життєвий досвід. Адже у кожній справі кожен професіонал повинен мати великий досвід. Також цей конкурс додав мені впевненості собі, і він дав мені наснаги йти вперед і брати участь знову у нових конкурсах. Вибрали цю тематику, напевно, тому що це було близьке, тому що ми християни. І хотілося поближче дізнатися про все, про хрещення Русі і як це було. Ми вміємо поєднувати гарно речі, так як ми поєднали наукову роботу з художньою, і ми можемо вразити оригінальністю. Всеукраїнська коаліція громадських організацій протидії торгівлі людьми у світі зазначила, що Україна має докласти більше зусиль для захисту осіб, які постраждали. На засіданні Тернопільського прес-клубу розповіли про реальний стан речей у сфері протидії торгівлі людьми. Підготовлено управлінням у справах сім'ї і молоді проект обласної державної цільової програми з протидії торгівлі людьми, але в зв'язку з тим, що не йде засідання обласної ради, жодного разу не збирались, навіть не прийнятий бюджет на 2013 рік, ця програма не може бути фінансована. Підготовлений проект обласної програми, але в зв'язку з тим, що немає можливості її затвердити, виконуємо заходи. Крім того, що прийняті розпорядження голови про визначення відповідального за проведення процедури встановлення статусу, видано окреме доручення голови адміністрації про створення робочої групи про проведення процедури встановлення статусу особи. І окрім того, кожні управління розробили свій план заходу на виконання розпорядження голови. Торгівлю людьми спростив інтернет. Через соціальні мережі і сайти знайомств злочинці шукають і вербують жертв. Злочинець просто відбирав окремий регіон, тобто Тернопільську область, наприклад, вибирав всі оголошення, які містилися в мережі про пошук роботи, шукав там, молода дівчина шукає роботу, і таким чином він шукав потенційних жертв торгівлі людьми. Ну, зокрема, таким чином він знайшов у нас 5 жителів області. А в той час, безпосередньо під час перебування, він знаходився далеко на сході нашої держави. Його тут навіть не було. Сам він громадянин Грузії. Людей продають за різними цінами. Вони коливаються. Сума досить різна, як казала Марина Миколаївна. Наш зразу ж тільки він повідомив про те, що дівчата перетнули державний кордон. Ну, тобто, самі розумієте, вони пройшли прикордонний цей. Отримав 2000 доларів за 2 дівчат. Тобто 1000 доларів за дівчину. Ну, це для Турції характерна ознака. Там приблизно такі розцінки. Минулий рік справа, так само наш житель Тернопільської області відправляв дівчат. Ну, він отримував по 300 євро за дівчину. На території Тернопільської області працював притулок Карітасу для жінок, які постраждали від торгівлі людьми. І, знаєте, була така ситуація, коли дівчинка дивилася телевізор, ось, і там йшла передача про цуценят якоїсь породи. Вона каже, що це цуценята коштують там 1000 доларів, треба було заплатити. У неї була просто істерика, почала плакати, і коли психолог з нею почав говорити, питали, в чому, вона каже, мене продали за 300. Але суми, які платять торгівці, вербувальнику, вони є абсолютно різними, від кількох сотень доларів до кількох тисяч. Жителів західних областей продають здебільшого в Туреччину, Чехію, Польщу. Чоловіків у Росію. Вони потрапляють у трудове рабство. Завжди говорять нам, Міжнародний валютний фонд, що потрібно на 40% збільшити оплату для населення, наприклад, за енергоносії. Але ніхто не говорить про це, не порівнює нашу заробітну плату.
з тими заробітними платами, які отримують люди там в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, в інших країнах. Потрібно рівень піднімати, мають бути ціни і доходи людини, вони мають бути абсолютно адекватні. І люди через те чоловіки виїжджають за кордон, тому що в основному в трудові експлуатації страждають люди, чоловіки, які працюють на будівництві. Учасники круглого столу вважають, що дієві механізми захисту прав осіб, що постраждали від торгівлі людьми, незначні. Акцентують на потребі психологічної підтримки. В кожному із центрів зайнятості області ми облаштували спеціальні кутки, саме якраз, які стосуються неврегульованих міграцій, які стосуються торгівлі людьми, які стосуються торгівлі дітьми. Вони знаходяться в нас і в профінформаційних секторах, ці матеріали, і знаходяться у секторах саме якраз запобігання соціальним ризикам. 14 серпня до чергової частини Збаразького райвідділу міліції звернувся житель міста Києва та повідомив, що поблизу села Ліски четверо невідомих відкрито викрали з автомобіля 1 мільйон 600 тисяч гривень. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Тернопільського обласного управління міліції. Потерпілі жителі столиці розповіли, що удвох автомобілем «Дача Логан» вони прямували з Тернополя до Києва та везли готівку від одного приватного підприємця і мали передати її іншому приватному підприємцеві. Неподалік перехрестя їм перегородила дорогу легківка «Шкода Октавія» без номерних знаків. Четверо зловмисників пригрозили предметами, схожими на вогнепальну зброю, та відкрито забрали з салону їхньої машини готівку. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, яка кваліфікується частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. На затримання злочинців було орієнтовано працівників міліції як у Тернопільській, так і сусідніх областях. Працівники міліції просять відгукнутися свідків та очевидців даної події. Якщо ви у середу 14 серпня з 10 до 11 години 30 хвилин ранку проїжджали у даному напрямку, бачили або зафіксували на відеореєстратор автомобілі «Дача Логан» та «Шкода Октавія», телефонуйте у Збаражі, код 03550, на телефон 2-12-45, мобільний телефон 067-301-1109 або телефон 102. Правоохоронці гарантують анонімність та винагороду за будь-яку важливу інформацію, яка допоможе у розкритті цього резонансного злочину. Тернопільські правоохоронці закликають жителів обласного центру не залишати свої домівки без нагляду на тривалий час. Цим можуть скористатися квартирні злодії. Про це наступний відеоматеріал. Останній місяць літа жителі області продовжують їхати на відпочинок, залишаючи на тривалий час без нагляду власні помешкання. Цим користуються злодії. З початку цього місяця на Тернопільщині зареєстровано 7 квартирних крадіжок. 4 факти незаконного проникнення до житла міліціонерам вдалося розкрити гарячими слідами. За рештою фактів правоохоронці проводять розшукові заходи. З помешкань тернополян злодії здебільшого викрадали чималі суми у валюті, ювелірні вироби, мобільні телефони та інші цінні речі. Способи проникнення до квартир різноманітні. У 3 випадках зловмисникам вдалося зайти у чужу оселю у той час, коли там перебували господарі. Люди забували зачинити вхідні двері. Така легковажність дорого коштувала потерпілим. До інших квартир домушники потрапляли або підібравши ключ до вхідних дверей, або виламавши серцевину замка. Жертвами таких квартирних злодіїв стали люди, які виїжджали відпочивати на тривалий час. За їхньої відсутності у помешканнях встигли побувати непрохані гості. Як не затьмарити свій відпочинок та вберегти майно від злодіїв, кожен вибирає сам. Але з досвіду відомо і практикою перевірено, найбільш ефективним способом захисту помешкання є встановлення сигналізації. Кожного дня працівники міліції виїжджають на спрацювання засобів сигналізації з квартир та приватних будинків до 40 разів. Найкраще захистить ваше майно – сучасна система охоронної сигналізації з підключенням до пульту служби охорони. На роботу такої системи не вплине ні пошкодження телефонного зв'язку, ні вимкнення електроживлення. Озброєний наряд міліції охорони прибуває на спрацювання засобів сигналізації протягом лічених хвилин. Державні охоронні структури мають право застосовувати вогнепальну зброю для затримання крадіїв, а у разі втрати клієнту майна відшкодовують завдані збитки.
Наостанок хочеться нагадати елементарні правила безпеки. Металопластикові вікна злодіїві легше відкрити, як дерев'яні конструкції. Довірте встановлення замків на вхідних дверях професійним майстрам. Виїжджаючи надовго з дому, не залишайте вдома валюту та золоті вироби. Якщо мешкаєте на нижніх поверхах, встановлені на вікнах решітки допоможуть вберегтися від домушників. Запідозривши крадіжку, не заходьте усередину квартири. Негайно телефонуйте у чергову частину міліції. Будьте обережні. Протягом 3 днів тривав відкритий традиційний турнір з футболу серед юнаків 1997 року народження та молодших. Цього року позмагатися за нагороди у Тернопіль завітали 4 команди з України та футболісти з Польщі. Окрім вихованців Тернопільської дюйсби США з футболу та інших ігрових видів спорту, у турнірі брали участь команди стадіон Шльонський, Хожу в Польща, Волині, Луцьк, Севастополь, обласна дитячо-юнацька спортивна школа Блохіна та Біланова, Вінниця, Берева, Вік, Володимир, Волинський. Цей турнір є традиційним, як правило, поборотися приїздять вихованці одних і тих же спортивних шкіл. Організатори змагань кажуть, що у наступному році, ймовірно, залучать ще більше молоді. Для нас дуже цікаво є те, що дитячий юнацький футбол розвивається, оскільки в місті Тернополі є вже 2 команди професійні, і другої, і першої ліги. Нам дуже важливо, щоб бланка підготовки юних футболістів, дітей, а згодом юнаків, які займаються футболом, щоб вона була досить ефективною, ця ланка. Ми 3 роки присвятили побудові в місті Тернополі так званої футбольної піраміди. Це 3-рівневої системи підготовки футболіста. І від футболіста-початківця до селекції в ДЮС США і на рівні школи, спортивної школи, до рівня аматорського футболу на рівні Тернопільської області і до рівня участі в професійній команді. Ігри відбувалися за коловою системою. У змаганнях залучені 3 стадіони. Через погодні умови деякі ігри перенесені у спортзали. Ми зацікавлені в його проведенні. Ми віримо в те, що він і надалі буде проводитись в такому масштабі. Можливо, і більше буде учасників змагань. Матеріал для того, щоб працювати і подумати, як запросити сюди, можливо, і до США наших провідних клубів українських, Динамо Київ, Шахтар, Дніпро, Карпати, наші сусіди. Ясно, що це не просто, але така можливість є. Зрозуміло, що він буде цікавіший і для самих футболістів, і буде цікавіший для глядачів, і, можливо, більше людей прийде, тих, яким буде цікаво подивитися, зробити відповідні висновки. Щодо виступів вихованців Тернопільської спортивної школи, то наші футболісти зайняли 3-є місце. На 2-й сходинці турнірної таблиці – гості із Вінниці. Кубок турніру поїде у Володимир, Волинський. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що ви з нами і побачимось у наступних вістях.